15 січня відділ освіти Ізмаїльської міської ради «Ізмаїльська спеціалізована загальноосвітня школа номер 1 з поглибленим вивченням англійської мови імені Олександра Васильовича Суворова та методичний центр видавництва MM Publication провели міський практичний семінар «Школа вчителя 21-го сторіччя» для вчителів іноземних мов. Наше сьогоднішнє мероприятие проходило в рамках городской школы передового опыта. Мы назвали ее в этом году «Школа учителя 21 века», потому что те требования, которые предъявляет к нам на сегодняшний день наша новая программа, она предполагает очень много изменений. И вот одно из таких огромных изменений – это то, что в ЗНО будет включен раздел «Слушание». И вот наша сегодняшняя встреча, которую мы проводили, она как раз поможет і допомагає преподавателям сосредоточиться іменно на цій проблемі. Завдання семінару включало в себе розширення та поглиблення досвіду вчителів сучасних вимог щодо якісної підготовки учнів до ЗНО з іноземної мови, а також обмін практичним досвідом провідних педагогів як один із шляхів зростання фахового рівня сучасного вчителя іноземних мов. Тема дуже актуальна сьогодні і не тільки цікава, але й потрібна. Потому что мы впервые начинаем работать с таким этапом, как аудирование в этом году. И мы сегодня прослушали огромное количество методических советов. Я думаю, что все методические советы, без исключения, мы сегодня используем. На семінарі був присутній представник методичного центру видавництва MM Publications, яка привезла нові навчальні посібники та підручники з англійської мови. Компания «Лингвист», которая является представителем MM Publications в Украине, мы сегодня привезли в эту замечательную школу Измаила для учителей нашу продукцию, наши учебники по подготовке к экзаменам и учебники, которые можно использовать на всем этапе обучения с самого младшего возраста до высокого уровня. И я сама как учитель английского, мне кажется, что такие мероприятия не очень важны, потому что мы действительно передовые учителя, потому что мы открыты миру, и мне кажется, что мы должны собираться, объединяться, делиться опытом и передавать его дальше. Провідні педагоги міста обговорювали найефективніші шляхи щодо підготовки учнів до школи для успішного складання ЗНО з іноземних мов та вимоги щодо розвитку навичок аудіювання та його контролю під час вивчення англійської мови. Огромное спасибо MM Publications, представителям Одессы, за то, что они преодолевая такой, в общем-то, длинный путь к нашему городу Измаилу, все-таки пытаются привести к нам, показать все новое, что сейчас нам очень необходимо. Необходимо для работы, необходимо для того, чтобы мы учили наших детей на качественно высоком уровне. Ксения Переверзова, Игорь Коц для программы новин.